вражаюча потужністю дії. Гідравлічний трубогиб УЗ SC42 CNC – це технологічне диво, яке змінює метал одним дотиком. Погляньте, як легко він згинає сталь. Ніби пластилін. Точність до міліметра, швидкість блискавки. Ця машина не просто працює, вона творить мистецтво з металу. Комп'ютерне керування забезпечує ідеальні вигини без жодної помилки. Професіонали обирають найкраще. Такі технології раніше можна було побачити лише у науково-фантастичних фільмах. Майбутнє металообробки вже тут. Неймовірно, правда? Поділіться цим відео, якщо вас вразила ця потужна машина в дії.